Чистий четвер, 25 квітня. Кременчуцькі новини у цій порі на телеканалі Кременчук. Вечір добрий. Події доби, що минає, за кілька секунд у випуску. Благоустрій міста руками комунальників. Сьогодні у різних районах Кременчука працювало кілька бригад комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Фарбували бордюрний камінь, косили траву на газонах, готували клумби під посадку квітів. Кременчук щодня буяє пишним цвітом, вихваляється красою скверів та пишається естетикою вулиць. Благоустрій міста ретельно створюється дбайливими руками комунальників. Доглянутості міським автошляхам додають побілені бордюри. Сьогодні бригадою КП «Благоустрій Кременчука» було побіловано бордюр від вулиці Театральної до ЖД вокзалу та вулицю Халаменюка до заводу «Дармаш». І наразі завершуємо роботу біля електростанції. Охайні газони вздовж узбіччя доріг завдяки вчасному покосу трави. Цим займаються косарі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Бригада КП «Благоустрій Кременчука» в кількості 8 чоловік здійснює покіс газонів по проспекту Лесі Українки. Покіс почали вже здійснено на протязі 3 днів. Плануємо закінчити Лесі Українки десь днів за 4. Сьогодні прийшли ділянку від зупинки Ковальова до зупинки Простор. Ошатні пишні клумби Кременчука зачаровують і місцевих жителів, і гостей. За ними також доглядають квіткарі-озеленювачі благоустрою. Працюємо на меморіалі «Вічно живим», підготовляємо клумби для посадки однорічних цвітів, будемо квіти висаджувати однорічні тут, вносимо міцерій грибний, підрізали троянди, порихлили їх, спололи. Квіткове різнобарв'я Кременчука вражає, дивує, милує. Таким чином, щоденною кропіткою працею комунальних служб міста, урбаністичний пейзаж забарвлюється всіма кольорами веселки. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. $340 мільйонів готові надати китайські інвестори для будівництва нового мосту в районі Кременчука. Сьогодні про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. Подробиці дізнавались наші кореспонденти. Багатостраждальний Крюківський міст вже давно мав би піти на заслужений відпочинок. Лідер у рейтингу аварійних, мостовий перехід, збудований ще у 49-му році минулого століття, вже не перше десятиліття жахає кременчужан як такий, що може будь-якої миті обвалитися. Уся громада міста одностайна у тому, що Кременчуку потрібен новий міст. Це кременчужани висловлювали і на громадських слуханнях, і збирали тисячі підписів, щоб їх почули у міністерствах. Втім, кілька років тому комусь із чиновників прийшла у голову хибна ідея, що новий міст можна було б збудувати і у районі Горішніх Плавнів. Навіть дата закладання капсули під першою палею називалася 14 жовтня 2017 року. І це при тому, що біля Горішніх Плавнів немає ані під'їздів, ані інфраструктури для такого будівництва. І в першу чергу це не вирішить проблеми кременчужан. Одностайні із громадою Кременчука і народний депутат Юрій Шаповалов, і міський голова Віталій Малець. Необхідність будівництва мосту саме у Кременчуці вони неодноразово доводили у комітетах Верховної Ради і у інших владних кабінетах керівництва країни. Та які б не були ідеї спорудження нового мосту, коштів будувати його в держбюджеті не було. І от сьогодні, перебуваючи у Китаї, перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів домовився про інвестиції для будівництва нового мосту. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Дослівно, погодили підписання інвестиційної угоди між урядами України та Китаю на загальну суму $340 мільйонів на будівництво мосту через Дніпро біля міста Кременчук. Отже, кошти для такого масштабного і важливого будівництва наразі є. Олександра Демиденко, Кременчуцькі новини. Не стрижи волосся, не купуй завчасно речі для малюка. Такі настанови часто дають вагітним жінкам їх родичі. У які прикмети варто вірити, а які можна ігнорувати, розповіли кременчуцьким новинам у пологовому будинку. Танюша, привіт! Ой, як справи? О, ти обстригла волосся, як же прикмети? Ір, та які прикмети? Я в них не вірю.
Ще за старих часів вагітність супроводжувалась великою кількістю забобонів та прикмет, як то не спати на спині, не в'язати, не купувати завчасно дитячих речей. Проте молодь здебільшого бабусині правила ігнорує. Тетяна у вагітні забобони не вірить. Нещодавно підстригла волосся, я це побачила бабуся мого чоловіка, і звісно, як всі старі люди, вони вірять дуже багато в ці прикмети. Ну і звісно, був такий, знаєш, невеличкий скандал, тому що, як виявилося, волосся обрізати не можна, бо ти можеш коротити вік своїй дитині, своє здоров'я і так далі. Я дозволяю собі в'язати якісь речі для малючка, я купую вже речі, тобто готуюся до того, щоб стати мамою. Ми вже з чоловіком придбали дитячий візочок. Тетяна із задоволенням фотографується, розповідає про своє майбутнє материнство. Та багато народних прикмет мають медичне обґрунтування, зазначають лікарі. Тому є такі правила, яких варто дотримуватись. Не можна вагітній спати на спині. Здебільшого, раніше про це говорили, що дитинка задихнеться, що їй буде мало кисню. Але це дуже медично обґрунтовано. Є таке поняття, медичний термін, як синдром нижньої порожністої вени. Коли жінка лягає на спину на великому терміні вагітності, позаду вагітної матки проходить нижня порожниста вена, це велика магістральна судина, яка несе кров від нижніх кінцівок та нижньої частини тіла до серця. Коли вона здавлюється вагітною маткою, порушиться то кров до серця, падає артеріальний тиск і жінка може втратити свідомість. Також, за старими повір'ями, вагітним не можна гладити котів та інших тварин. І це можна пояснити. Кішки є переносчиками токсоплазмозу. Токсоплазмоз для вагітної є захворюванням важким. Чому? Тому що, якщо жінка заражається даним захворюванням під час вагітності, через плацентарний бар'єр проникає даний збудник і вражає дитину, викликаючи в неї зміни в нервовій системі. Але є одна прикмета, яку медики не можуть обґрунтувати з наукової точки зору, та всі акушери в неї вірять. Наші старі акушерки вважають, що коли жінка поступає в пологах, їй обов'язково потрібно розпустити волосся, розв'язати всі хвостики, косички, все розплести, і волосся повинно бути не зав'язане ніде, а бути розпущене. Це говорить про те, що пологи пройдуть дуже швидко і безболісно. Новоспечені матусі у пологовому будинку підтверджують, волосся їм розпускали. Стосовно інших прикмет, думки жінок різні. Заздалегідь не купляла, вже ближче до родів все купляла. Так, батьки колись нам сказали, що не можна наперед. Ну так, і ми собі надіяли, що вже все буде хорошо, і тоді будемо все придбати. І шила, і в'язала волосся, одне, що не фарбувала. Якось воно все не можна, ну, щоб не травмувати дитину, не дихати оцим випаром. Ні в що не вірю. Все пройшло дуже легко, дуже добре. Я дуже задоволена і за другим теж прийду. Також медики руйнують міфи стосовно зв'язку форми животика та статі майбутньої дитини. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Школа номер 7 та 12 долучились до акції «Серце до серця». Сьогодні учні та педагоги провели благодійні концерти та ярмарки. На розважальному заході побувала навіть харизматична Вірка Сердючка і наші журналісти. Харизматична кременчуцька Вірка Сердючка сьогодні запалювала на колоритному українському ярмарку у 7-й школі. Настрій, о, свято, о! Яскраве свято провели учні з вчителями в рамках благодійної акції «Серце до серця». Під веселі пісні і танці козаки та козачки продавали різноманітні смаколики. Гей, старі і молоді, швидше йдіть до нас сюди. Тут у нас і тари-бари, всякі різні є товари. Купуйте, дивуйтесь, але не боріться. Красота-то яка, прийдіть, подивіться. На ярмарку свою мужність демонстрували сильні козаки. Усі показові виступи та продаж солодощів присвячені благодійності. Хочемо, щоб наші смаколики сподобалися усім. І щоб ми заробили якомога більше грошей заради дітей з вадами серця. Акція «Серце до серця» об'єднує молодь і вчителів. Такий цікавий і веселий захід учні та освітяни проводили вперше у своєму навчальному закладі. Зібрані кошти за цей ярмарок, за всі акції, які на школі відбувалися, ми передамо молодіжний парламент на допомогу дитячому серденьку, щоб воно було живим. Заради здорових дитячих сердець благодійний захід сьогодні провели і у 12-й школі. Там школярі та педагоги організували святковий концерт. Not tomorrow, not tomorrow.
сьогодні співала пісню «Квіти волості». Дуже сподівалася, що ця пісня сподобалась глядачам. Розумію, що це йде, кошти йдуть для дітей, тому вирішила взяти в цьому участь. Усі зібрані кошти від благодійного концерту хлопці та дівчата передадуть до загальної скриньки акції «Серце до серця». Наша школа активно приймає участь у таких акціях, бо ми розуміємо, що це дуже потрібно і хочемо допомагати дітям. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В селі Майбородівка вчителі організували благодійний вечір акції «Серце до серця». Завдяки їх участі скарбничка акції поповнилась майже на 10 тисяч гривень. Як проходив благодійний вечір, бачили наші журналісти. Доброго дня! Вітаємо вас на нашому святі в селі Майбородівка. Ось так зустрічали гостей на благодійному вечорі акції «Серце до серця». Символічна плата на вході, а далі на жителів чекала насичена програма. Перше – благодійний ярмарок зі смаколиками. Це домашні, у нас готували ми всі батьки дома, дітки нам теж допомагали. У нас є блинчики, дуже смачні ватрушечки, бутерброди. У нас є салати, які теж вдома робили. Пасочки трошки приготувалися, теж зробили маленькі такі, типу як пасочки, щоб люди поняли, що скоро ж Пасха. Люди радо купували домашні страви. Біля столів, як то кажуть, було яблуку ніде впасти. Скриньки для благодійного збору наповнювались дуже швидко. Купуємо для того, щоб наші гроші пішли на благе діло. І наші діти до цього звикли, що ми завжди беремо цьому участь. І гроші, ну зовсім не шкода витратити гроші, час і увагу, щоб потім комусь врятувати життя. Ініціатором проведення акції «Серце до серця» став колектив місцевої школи. Долучились і батьки, які готували смаколики для ярмарку, і учні, і педагоги. Цього року ми вирішили зробити таку загальну сільську акцію, благодійний такий внесок в цю акцію «Серце до серця». Хочемо донести не тільки в наші ці маленькі родини, а до загального нашого села, до нашої громади, гостей. І я думаю, ви бачите сьогодні на нашому святі, як люди відгукнулися, скільки діти внесли такого великого внеску, зробили, щоб це свято відбулося, готували завчасно. Як зазначають педагоги, Майбородівська школа завжди підтримує благодійні акції. І мешканці також ніколи не стоять осторонь. Школа і в прямому, і в переносному смислі стоїть в центрі села. Село невеличке, але, скажімо, якби не школа, були б зовсім інші проблеми цього села. А так школа згуртовує. Допомагати тим, хто того потребує. Так живе Майбородівка. Нещодавно у село прийшла біда. Важко захворіла юна Вікторія. Тому мешканці згуртувались у бажанні допомогти. Ми дуже вдячні таким благодійним акціям, так як нас спіткало теж в цьому році лихо таке, що так сталося, що на лікування нам потрібно було їхати до міста Києва. Дуже серйозна операція була у нас, і завдяки цим благодійним акціям нашій школі, нашим односельцям, всім ми дуже вдячні за цю допомогу, за те, що ми зараз знаходимося тут разом з усіма. На інших благодійних акціях ми з мамою готували смаколики та продавали їх на ярмарках. Також у благодійний вечір для гостей підготували культурну програму. Вихованці колективу «Нове покоління» у танці розповідали про необхідність змалечку берегти своє здоров'я. Жителі Майбородівки бачили цей номер вперше і зустріли його гучними оплесками. І ось головний момент вечору – підрахунок зібраних коштів. Завдяки участі села до скарбнички акції «Серце до серця» додалось майже 10 тисяч гривень, які направлять на закупівлю кардіообладнання у пологовий будинок Кременчука. Ірина Серьогова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Не знаєте, як провести суботу напередодні Великодня? Є ідея. Приєднайтесь до кременчуцької традиції наряджати пасхальну альтанку. Приходьте до парку Миру 27 квітня та прихопіть з собою писанки. А що ще на вас чекає на святі, дізнавайтесь у наступному сюжеті. У Кременчуці запрошують підтримати традицію – наряджати святкову альтанку. Напередодні Великодньої неділі, у суботу, 27 квітня, на містян чекатиме яскравий день, особливо, якщо всі прийдуть до парку Миру об 11 годині. Варто долучитися до пасхальної акції та прихопити з собою писанки, виготовлення власноруч. Парк Миру – це дуже красиве місце, затишне місце,
чудове місце для сімейного відпочинку, тому приходьте всією своєю великою родиною. 27 квітня об 11:00 будемо разом прикрашати нашу великодню Альтанку. Метою цього заходу є об'єднання громади. А щоб зблизити кременчужан ще більше, організатори підготували кілька сюрпризів. Перший – це флешмоб мильних бульбашок. Таке шоу захопить увагу дітей та подарує незабутні емоції. Тож візьміть з собою пляшку мильних бульбашок, щоб зробити свято більш яскравим та кольоровим. Цього року на вас чекає ще один сюрприз – велетенські великодні писанки. Приходьте всією родиною зі своїми діточками, будемо розписувати їх разом. Це свято пройде під назвою «Великдень єднає». Кременчужани стануть ближче один одному, а пасхальна альтанка стане справжньою прикрасою майбутнього свята. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Новий творчий доробок – книгу «У лабіринтах життя» представив кременчуцький літератор Федір Чужа. Це вже 17-та книга в скарбниці майстра писемного слова. На презентації побувала і наша знімальна група. Відомий кременчуцький літератор і журналіст Федір Чужа представив свою 17-ту книгу під назвою «У лабіринтах життя». З упевненістю можна сказати, що немає нічого вищого за щастя творення для справжнього прозаїка чи то поета. Автор зазначає, це книга, яку із цікавістю можна читати на дачі, у громадському транспорті, під час відпочинку. Вона складається із різнопланових оповідань, і кожне з них матиме свого читача. То йдеться про книгу, під обкладинкою якої зібрано 33 оповідання. Умовно можна було б їх розбити на 5 груп. Це книги і соціального спрямування, оповідання про війну, про кохання, про природу. І, звісно, є деякі твори, які наповнені гумором. Працював над створенням близько 5 місяців, а з ідеями допомагала дружина Валентина. Була їй поставлено завдання, де б ти не була, чи то в магазині, чи то в транспорті, чи то в басейні. Ти прислуховуєшся. Тобто моя дружина була моїми очима і моїми вухами для того, щоб вона підслуховувала, аналізувала, подавала мені пропозицію, чи я візьмусь, чи не візьмусь за ту чи іншу тематику. Отже, така спільна сімейна робота вилилась в напрочуд цікаву книгу «У лабіринтах життя». Я вітаю свого чоловіка. Це 17-та книга, яка вийшла з-під його пера. Бажаю здоров'я перше всього, терпіння на легкі часи. Книги видаються за особистий рахунок, тому хотілося б, щоб були гроші, було бажання, було натхнення, і виходили ще інші цікаві. І завжди, щоб у нього знаходився вдячний читач, який би читав цю книгу, який би любив цю книгу. На презентації книги перші читачі вже висловили свої оцінки цьому літературному доробку. І оцінки високі. Я саме читала оповідання, які стосуються сторінок життя дуже важких, які стосуються теми війни. Як війна впливає на долі людей, як це важко. Цієї теми треба торкатися, треба писати, бо це те, що болить, і те, що дійсно потім дуже на серці відкладається. Ми ризикуємо загубитися в лабіринтах життя, але Федір Олексійович – та людина, яка не лише не загубився, він здобув багато чого, що і передав у книзі. І вся творчість, вся його книга пронизана любов'ю до природи, до жінки, до своєї родини. На презентації книги було чимало поціновувачів літературного мистецтва. Вони із захопленням слухали про творчий і життєвий шлях автора, його інші книги та його відзнаки. І не тільки літературні, а як захисника вітчизни. Тут знаходяться 17 медалей, серед яких на лівій стороні піджака найважливіші серед багатьох важливих, скажімо так, нагорода захиснику вітчизни. Бо насправді він є таким, оскільки прослужив у війську більше 27 років. Ті, хто вже познайомився з книгою, ділилися враженнями від прочитаного. Я щиро рада, що зараз є така література, котра дає змогу вже в підлітковому віці зрозуміти життя, відшукати себе та зрозуміти сенс свого існування. Одна з яскравих та нових книг, котра була створена в нашій батьківщині. У
книзі настільки різноманітні сюжети і долі, тематика і виклад, війна і любов, природа і гумор, соціальні питання – усе об'єднано у єдиній книзі майстерною рукою митця. «У лабіринтах життя» – книга, яку варто прочитати. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Свято для велолюбителів. Місцеві велосипедисти створили під Кременчуком нову велотрасу. Детальніше знають наші кореспонденти. Зроблена велосипедистами для велосипедистів. 21 квітня на Деївській горі відкрито нову велотрасу для прихильників велоруху. В неділю 21 квітня ми відкрили нову трасу на Деївській горі. Змагання по цій трасі будуть проходити 26 травня. А в неділю ми її прикатували, анонсували райдерам кременчуцьким. Приїхало близько 50 людей. На трасі встановили штучні перешкоди, трампліни, прибрали опале листя. Є ділянки як для початківців, так і для досвідчених екстремалів. Загальна довжина траси – майже 4 кілометри. Чистенько все, навіть учитывая те, що було після зими. Погода прекрасна, траса екстремальна, будемо їздити. Звісно, був сенс, траса шикарна тепер, тим більше, коли ми їх прикатали. Організатори запрошують усіх кременчуцьких райдерів тренуватися на трасі та отримувати задоволення від їзди. Получилось доволі таки прикольно, такий собі конвеєр, тобто одні приїхали, інші уїхали, а потім ті уїхали, нові приїхали, посмажили сердельок. Була така тепла, класна атмосфера, тож трасу прикатали, трасу збудували, трасу прикатали. Запрошуємо всіх кременчуцьких райдерів тренуватися і кайфувати на трасі. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. П'ятницю, 26 квітня, синоптики прогнозують теплу та сонячну. Нічна температура повітря – плюс 10, плюс 11, денна – плюс 20, плюс 22. В чистий четвер бажаю навести порядок не тільки в домі, а й в голові та душі. Миру вам, спокою та гармонії. До зустрічі за добу!